Ρούσε στο στίγλι σαν να τσίκλιμα. Σατρί η τσάκ η τσέτρι παρανόγου. Ή όδμα πόρτσελι δάχο καζούλιου. Στα ομελιού στα σβεμόγου. Говорили су муцаючи самостранно, певали су нежно понекад зубили бучні. І све су радили кваліфіковано, і врло стручно, стручно, стручно. Руси зустігли сад на біциклима. За три ільчак і чотири пара ногу. Одмах почали да показую, шта умею, шта свем могу. Руси су умели да пати найвише, і душу да показую сада страсну. Своїх людей Марусі масе найвіше плаче. У ясень страшна каса.